Винищувачі F-16 вже в Україні, і пілоти вже почали використовувати ці літаки. Про це повідомив президент України під час урочистостей з нагоди Дня повітряних сил. Глава держави подякував країнам-партнерам, які підтвердили свою готовність передати винищувачі. Йдеться перш за все про зусилля Данії, Нідерландів та Сполучених Штатів. Президент побажав українським пілотам відчувати гордість українців за свою бойову авіацію і приносити Україні результати, які наблизять перемоги. Нагадаємо, літак F-16 є на даний момент одним з найкращих винищувачів у світі. Він може брати участь у повітряних боях, знищувати ракети, брати участь в операціях з вогневого враження сил противника. Ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Так, ну і ми раді вітати Олега Ліснова, політолога, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, доброго ранку вам. Доброго ранку і вам. Звісно, в контексті надання першої партії, да, будемо вважати, що друга, третя, четверта, п'ята, вони не забаряться. І, можливо, ще цього року, так як нам і було обіцяно, там за кілька десятків, так точно, найближчим часом літаків ми отримаємо. Але давайте говорити, відштовхуючись від того, що F-16 все ж таки недарма називають багатоцільовими літаками, тобто у них дуже великий такий комплекс, скажімо так, функціоналу, який вони можуть реалізувати. І, зокрема, вони можуть відтіснити росіян, а відтак і їх авіацію, далеко від нашого кордону. Вони будуть оснащені, точніше, вже деякі моделі оснащені там системами раннього оповіщення, повітряних цілей. Вони можуть збивати ті самі ракети. Тобто переоцінити їх важливість досить складно. Як ви оцінюєте перспективу надання наступних комплектів, так би мовити, F-16 нашим повітряним військам? Дивіться, по-перше, я хочу привітати всіх українців тим, що сталося, тому що це дуже велика робота була проведена. Ще зовсім недавно ми були впевнені, що їх дадуть там раніше, їх дадуть більше, але час тривав, а робота по їх залученню тривала ще довше, тому що це дуже серйозний результат насправді. Це не просто так вони з'явилися в небі, це результати роботи і президента, його команди, і взагалі всіх українців, які протискали це питання. Це дуже важливо. І ще один головний момент, що добре, що їх надали. Тепер я з вами цілком згоден, є по кількості питання. Да? Їх треба набагато більше для того, щоб вони були одним із вирішальних факторів. Це факт. Але замало надати необхідну кількість. Треба надати необхідні дозволи. Наприклад, щоб ці літаки використовувалися, якщо є можливість і потреба у української армії, глибоко в територію Російської Федерації. Так як і удари по Російській Федерації мають бути потужні і глибокі. Тому що це несправедлива заборона. Тому що кожна зброя, яку нам надають, вона повинна мати наступний комплект сама, з найкращим озброєнням і з дозволом, без ніяких обмежень. Наприклад, харківський кейс показав, що якщо є навіть обмежений дозвіл, на лінії фронту відбуваються позитивні зміни в бік України. Наприклад, наступ на Харків провалився. Тому я вважаю, що і сподіваюся, що партнери будуть надавати нам і в кейсі F-16 повний пакет. Тому що якщо він не повний пакет, то тоді їх ресурс, який, ну, справді, я погоджуюсь, вони круті і одні з найкращих. Але якщо вони будуть, їх крила будуть зв'язані певними обмеженнями, там, наприклад, 40 кілометрів глибину російської території, там 50, це не варіант. Треба, щоб все було чесно і справедливо в усьому контексті. Пане Олеже, читаємо, що пише видання The Economist, воно закликає не недооцінювати важливість F-16, незважаючи на те, що їхня кількість є занадто малою і занадто запізнілою. І також пишуть про те, що, на думку їхніх експертів, в першу чергу ці літаки потрібні для підняття морального духу. Для підняття морального духу України, але водночас моральний дух Росії, ми розуміємо їхнє бажання знищити всі аеродроми, і це тривало кілька місяців поспіль до того. Тобто моральний дух Росії від того занепав, що навіть незначна, недостатня кількість F-16 з'явилася в Україні, так?
Дивіться, по-перше, у кожної зброї є, крім прикладної цінності, є ще інформаційна. Тому що самі росіяни в своїх пабліках, ну хто там поплюжив F-16, хто їх боявся, але все одно вони нагнітали страх. І говорили, що вони там вже їх знищують, аеродроми знищують і все. А от коли вони з'явилися, то це ще дуже важливо, щоб оцей період початковий, він був міфічний, в тому сенсі, щоб літаки були цілі, а результати були високі. І тоді це буде дуже сильно тиснути на нашого ворога. Але знову ж таки, щоб зробити оцей умовно міф про там суперсилу, їх потрібно набагато більше, щоб вони були, скажімо так, скрізь, і скрізь показували свою ефективність в тому сенсі, що я казав. Тоді росіяни будуть боятися. Свого часу Атакамс використали саме от інформаційну складову теж. Вони його боялися дуже серйозно. Вони їх там підривали мільйонами, як вони писали. Це говорить про те, що вони бояться чогось. Тому тут дуже важливо, щоб все було пропрацьовано навіть з інформаційної точки зору бездоганно. Тоді це буде супер зброя навіть на цьому річищі. Так, ну ми говоримо про те, що літаки вже в українському небі захищають наші кордони там в повітрі, але так само і на землі. Але й говоримо про те, що це не може не могло не тригернути ворога, зокрема, і тому підтвердження є реакція російських воєнкорів, блогерів, які вже почали писати про F-16. До речі, була заява там раніше речника Путіна Піскова, який говорив, що ми будемо адекватно відповідати на прибуття F-16 і будемо у нас є всі можливості і сили з ними боротися з цими літаками, але знову в Москві заговорили про якісь там червоні лінії. Ми вже пам'ятаємо, скільки йшлося про так звані червоні лінії там навколо питання Криму, Керченського мосту та багато ще чого. І от знову постає це питання, чим може ще Росія крити в даному питанні щодо прибуття F-16, щодо збільшення їх кількості і потенціалу, що це за червоні лінії тепер вже на перетині практично 24-25 років. Дивіться, по-перше, якби це був дійсно перетин червоної лінії, вже були б якісь дії. Тому що говорити про те, що я тебе покараю за те, що ти переходиш, так вони з'явилися в небі. Це результати роботи і президента, його команди, і взагалі всіх українців, які протискали це питання. Це дуже важливо. І ще один головний момент, що добре, що їх надали. Тепер я з вами цілком згоден, є по кількості питання. Да? Їх треба набагато більше для того, щоб вони були одним із вирішальних факторів. Це факт. Але замало надати необхідну кількість. Треба надати необхідні дозволи. Наприклад, щоб ці літаки використовувалися, якщо є можливість і потреба у української армії глибоко в територію Російської Федерації. Так як і удари по Російській Федерації мають бути потужні і глибокі. Тому що це несправедлива заборона. Тому що кожна зброя, яку нам надають, вона повинна мати наступний комплект сама, з найкращим озброєнням і з дозволом, без ніяких обмежень. Наприклад, харківський кейс показав, що якщо є навіть обмежений дозвіл, на лінії фронту відбуваються позитивні зміни в бік України. Наприклад, наступ на Харків провалився. Тому я вважаю, що і сподіваюся, що партнери будуть надавати нам і в кейсі F-16 повний пакет. Тому що якщо він не повний пакет, то тоді їх ресурс, який справді я погоджуюсь, вони круті і одні з найкращих. Але якщо вони будуть їх крила будуть зв'язані певними обмеженнями, там, наприклад, 40 кілометрів в глибину російської території, там 50, це не варіант. Треба, щоб все було чесно і справедливо в усьому контексті. Пане Олеже, читаємо, що пише видання The Economist. Воно закликає не недооцінювати важливість F-16, незважаючи на те, що їхня кількість є занадто малою і занадто запізнілою. І також пишуть про те, що, на думку їхніх експертів, в першу чергу ці літаки потрібні для підняття морального духу. Для підняття морального духу України, але водночас моральний дух Росії, ми розуміємо їхнє бажання знищити всі аеродроми, і це тривало кілька місяців поспіль до того. Тобто моральний дух Росії від того занепав, що навіть незначна, недостатня кількість F-16 з'явилися в Україні, так?
Дивіться, по-перше, у кожної зброї є, крім прикладної цінності, є ще інформаційна. Тому що самі росіяни в своїх пабліках, ну хто там поплюжив F-16, хто їх боявся, але все одно вони нагнітали страх. І говорили, що вони там вже їх знищують, аеродроми знищують і все. А от коли вони з'явилися, то це ще дуже важливо, щоб оцей період початковий, він був міфічний, в тому сенсі, щоб літаки були цілі, а результати були високі. І тоді це буде дуже сильно тиснути на нашого ворога. Але знову ж таки, щоб зробити оцей умовно міф про там суперсилу, їх потрібно набагато більше, щоб вони були, скажімо так, скрізь, і скрізь показували свою ефективність в тому сенсі, що я казав. Тоді росіяни будуть боятися. Свого часу Атакамс використали саме от інформаційну складову теж. Вони його боялися дуже серйозно. Вони їх там підривали мільйонами, як вони писали. Це говорить про те, що вони бояться чогось. Тому тут дуже важливо, щоб все було пропрацьовано навіть з інформаційної точки зору бездоганно. Тоді це буде супер зброя навіть на цьому річищі. Так, ну ми говоримо про те, що літаки вже в українському небі захищають наші кордони там в повітрі, але так само і на землі. Але й говоримо про те, що це не може не могло не тригернути ворога, зокрема, і тому підтвердження є реакція російських воєнкорів, блогерів, які вже почали писати про F-16. До речі, була заява там раніше речника Путіна Піскова, який говорив, що ми будемо адекватно відповідати на прибуття F-16 і будемо у нас є всі можливості і сили з ними боротися з цими літаками, але знову в Москві заговорили про якісь там червоні лінії. Ми вже пам'ятаємо, скільки йшлося про так звані червоні лінії там навколо питання Криму, Керченського мосту та багато ще чого. І от знову постає це питання, чим може ще Росія крити в даному питанні щодо прибуття F-16, щодо збільшення їх кількості і потенціалу, що це за червоні лінії тепер вже на перетині практично 24-25 років. Дивіться, по-перше, якби це був дійсно перетин червоної лінії, вже були б якісь дії. Тому що говорити про те, що я тебе покараю за те, що ти переходиш червоні лінії, і не робити нічого, а українська армія зробила дуже багато перетинів. Я вже збився з рахунку, там вже десятки червоних ліній перейдено. То, ну добре, хай цей недолугий царьок російський, хай далі своїм фломастером малює ці червоні лінії, але для себе. Тому що Україна вже зрозуміла з самого ще Кримського мосту, що червона лінія, вона намальована для того, щоб її виключно переходити. І нічого далі не буде. Тому що її малюють для того, щоб боялися і не переходили. І от Захід деякі лінії червоні, знову ж таки повторюся, з легкобійною зброєю, не може перейти. І це мене, знаєте, бентежить як українця вже не перший рік, тому що нам якісь несправедливі обмеження є. У росіян є можливість бити куди завгодно, у нас немає. Тому я не вважаю, що щось буде після цього. Тому що останній період, ми скільки їх перейшли, і там от удари і по підводним човнам, і по литовищам військовим, і все. І що далі? І що далі? Да нічого немає. Просто у них залишилась єдина жахалка – це ядерна зброя. Чи будуть вони знову її доставати і говорити, що вони її використають? Чи будуть лякати тим, що комусь щось передадуть, там нелінійно наших союзників будуть лякати? Ну це вже було. Тому треба їх просто переходити. Українська армія довела, що це ефективно. Я маю на увазі переход будь-якої російської червоної лінії. Треба до нас доєднатися і не боятися. Тоді ця війна закінчиться швидше. І якщо на Заході цінують людське життя, вони нещодавно показували цей обмін, да? То чому тоді вони не цінують так наше життя, наших громадян, які гинуть кожного дня із-за того, що є червоні лінії, які Захід не хоче перейти? Пане Олеже, говоримо про панування в небі, але дуже важливо влучно працювати по землі, щоб панування в небі російське припинити. І тут безкарності не буде. Сховатися в глибокому тилу не вийде.
Супутникові знімки аеродрому Морозовськ після удару українськими дронами оприлюднило Радіо Свобода. Чітко видно, як було і як стало. В ніч на 3 серпня українські ВПЛА вгатили по аеродрому Морозовськ в Ростовській області Росії. Місцеві мешканці оприлюднили в соцмережах відео масштабної детонації, ймовірно, після влучання в склад авіаційних боєприпасів. А в тимчасово окупованому Криму українські ракети влучили в підводний човен Ростов-на-Дону. Носій крилатих ракет «Калібр», він ремонтувався в Севастопольській гавані після пошкоджень, завданих у вересні минулого року. Також під удар потрапили 4 пускові установки зенітно-ракетного комплексу С-400. Успішність українських атак по цілях в глибині контрольованої ворогом території відзначив президент України Володимир Зеленський. Це найбільш ефективно, коли наслідки російської війни повертаються в Росію, а на окупованих територіях у ворога нема спокійного місця, наголосив президент. Пане Олеже, про Морозовськ ми чули влітку минулого року і в грудні минулого року туди летіли безпілотники. І от нещодавно знову. Тобто є ситуація така, що наші безпілотники долітають, але Росія все одно продовжує тримати там літаки? Чи треба, щоб був щоразу більш потужний удар, щоб той аеродром перестав функціонувати? Я думаю, що ви гарно пам'ятаєте, весь світ пам'ятає ефект Чорнобаївки, да? Росіяни вчаться, тому що нічому не вчаться. Але тут зовсім про інше, про те, що я починав спочатку наш ефір, да? З тим, що це наші БПЛА, а повинні туди летіти атаканці і далі. Тому що аеродром знаходиться набагато далі. І, наприклад, та ж ракета може завдати більшої шкоди, ніж наші безпілотники. Але ж ми це робимо, знову ж таки, от вам червона лінія. Ми переходимо вглиб території, б'ємо вглиб території. І що від цього відбувається? Нічого поганого для нас не відбувається. Горять літаки, горять нафтосховища і так далі. Але якби у нас ця можливість була, насправді, цей дозвіл, скажімо, можливість, то ми знайдемо, а от дозвіл, то було б зовсім по-іншому. І росіяни, бачите, вони все одно сподіваються на русський авось. Ну, не долетить, ну, нічого страшного, наступного разу там буде ППО краще працювати. А наші ППЛА зараз працюють дуже потужно. Вони стають потужними навіть в кілограмовому, скажімо так, сенсі, маю на увазі бойову частину. Але повинен працювати комплекс. Звісно, я не військовий експерт, але я думаю, якщо умовно, да, атакамся, або ще якісь ракети, плюс наші БПЛА, зовсім по-іншому буде палати Росія. І я цілком згоден з президентом в тому сенсі і з військовими нашими, що війна має перейти на територію Російської Федерації, вглиб Російської Федерації, щоб кожен розумів, що потім оці опозиціонери не розповідали, що там є віддільна народ, віддільна Путін. Ні, всі повинні страждати за це, тому що Росія як держава порушила міжнародне право, і тому вона має бути покарана. Найкращі санкції вводять хлопці і дівчата з ЗСУ. Це факт. Пане Олеже, вам дякуємо. Олег Лісний, політолог, зранку з нами в прямому ефірі. Попереду новини, слово передаємо інформаційній службі. Після того продовжимо обговорення прибуття F-16, їх функціонал. Лишайтеся з нами.